23 серпня Суми разом з усією Україною відзначають День державного прапора. Участь у заходах взяли керівники області, міста, військові та громадськість. Спочатку відбулося покладання квітів до пам'ятника Шевченку, потім вшанували хвилиною мовчання наших героїв і мирних громадян, що загинули внаслідок збройної агресії РФ. А далі під звуки гімну у виконанні військового оркестру підняли національний стяг. Сьогодні державний прапор України, він є бойовим. Бойовим для всієї нашої України. Бойовим для кожного українця. Бойовим для нашого захисника Збройних сил, добровольця. Сьогодні прапор іде в атаку. Сьогодні прапор іде і відвоює кожного дня, метр за метр, нашу землю. Вивільняє наші населені пункти. Він майорить над деокупованими населеними пунктами. В минулому році наш прапор показав свою велич і силу і в Сумській області, скільки було населених пунктів вивільнено від ворога. І цей процес сьогодні продовжився по всій Україні. Я впевнений, майбутнє, найближче майбутнє наш прапор стане прапором перемоги. Синьо-жовті кольори на прапорі мають щонайменше тисячолітню історію і сягають часів Київської Русі та Галицько-Волинського князівства. Під час хвилі європейських революцій всередині 19 століття, названої «Весна народів», синьо-жовтий стяг утвердився вже як прапор українського народу і до сьогодні є символом стійкості та незламності. Імені депутатського корпусу обласної ради бажаю нам всім перемоги. Дійсно, наші воїни в окопах захищають нашу державність, наш прапор. А ми з вами своїм працею допомагаємо і надіємося, що перемога буде за нами. 23 серпня 1991 року група народних депутатів внесла синьо-жовтий український прапор у сесійну залу Верховної Ради, а 4 вересня його урочисто підняли над будівлею парламенту. Відтоді український прапор піднімали над Еверестом. Він майорів на станції «Академік Вернадський», літав у космос з Леонідом Каденюком, був на п'єдесталі разом з олімпійськими чемпіонами. Три символи держави – гімн, герб і прапор. З гімном в серці і на вустах наші захисники йдуть в атаку. Правильно Володимир Миколаївич сказав про те, що з прапором вони йдуть в атаку. І на прапорі також наш державний символ – герб України. Вчора прапор підняли в Роботіно, позавчора – в Старомайорську. Ще багато місць треба звільнити, багато боротьби. Дякуємо нашим захисникам за те, що вони рухаються вперед, за те, що вони нас захищають. Дякую нашим захисникам за те, що цей прапор знаходився як рік тому, так і зараз на цьому місці. Його ніколи не приспускали, незважаючи на те, як в березні складно було минулого року. Сьогодні прапор з нашими військовими на їхніх плечових шевронах, у рюкзаках та на позиціях. Вони бережно підписують його своїми позивними побратимам на пам'ять. Тому в умовах повномасштабної війни День державного прапора набув особливого значення. Серед низки різноманітних заходів, свят, наші символічні ці святині, День прапора, День незалежності, вони поруч знаходяться. Це, мабуть, такі самі основні знакові свята, офіційні дати, тому що це єдність, це віра, це непохитна віра в те, що ми праві, ми українці, ми єдина нація. Ми незалежна держава. І так має бути. І так завжди є і має бути. І буде. Прапор України сьогодні наповнений значно більшими сенсами, ніж будь-коли раніше. Синій – мирне небо над усією країною. Жовтий колір – лани родючі української землі. Піски на узбережжях нашого Криму і Херсонщини. Це тепле сонце на Запоріжжі, Донеччині і Луганщині. Сьогодні відзначається День державного прапора напередодні Дня Незалежності України, 32-га річниця.
Причудове свято – це наша державна символіка, яку треба любити, поважати. Найкрасивіший прапор у всьому світі. Чудові кольори, які несуть в собі дуже багато сенсів. Тому просто зі святом! У кожному куточку світу, де б ми не побачили український прапор, він нагадує про сміливість і подвиг українців. І він неодмінно повернеться в кожен куточок української землі.